Вітання усім глядачам першого Подільського. Незмінно про головні події Хмельниччини у нашому інформаційному підсумку. Розпочинаємо. У Шепетівці пожежа забрала життя людини. 24 грудня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу приватної прибудови до господарчої споруди. Вогнеборці, котрі негайно прибули на місце події, під час розвідки і гасіння загоряння виявили тіло 68-річного чоловіка. Ймовірна причина займання – коротке замикання електромережі. Вихідними неподалік Хмельницького у ДТП травмувалося дві людини. Аварія сталася поблизу села Малиничі. Зіштовхнулися легковик БМВ та бус Мерседес. Як з'ясувалося, внаслідок автотрощі в салоні легковика затиснутим опинився водій. Не гаючи часу, бійці ДСНС за допомогою спецінструментів деблокували постраждалого 27-річного водія та передали його медикам. 38-річного кермувальника буса також госпіталізували. Причини та обставини події встановлюють правоохоронці. Він готував подарунки рідним до різдвяно-новорічних свят та будував плани на майбутнє. Однак доля вирішила по-іншому. 23 грудня у віці 67 років не стало Івана Гавчука, колишнього голови Хмельницької облдержадміністрації, заслуженого юриста України. 25 грудня у день Різдва із чоловіком попрощалися у кафедральному соборі Андрія Первозваного. Він не планував помирати. Він планував жити і творити. Дивився він футбол, гуляв собакою, ляг спати і не проснувся. Легка, спокійна смерть. Його пам'ятатимуть як хорошого батька, чоловіка, доброго товариша, сусіда, справедливого керівника, відповідального посадовця та кваліфікованого юриста. 25 грудня в обласному центрі попрощалися із екс-головою Хмельницької обласної держадміністрації Іваном Гавчуком. Він був нашим сусідом. Я лишилася, подавала без чоловіка, яка допомога треба була, яка совіт, який що. Він був перший, хто поможе. Хто підскаже? З 1972-го Іван Карлович розпочав свою діяльність в регіоні. Сам він уродженець Казахстану. За своє життя він встиг побудувати успішну кар'єру. Спочатку пройти службу в армії, стати секретарем сільради, закінчити юрфак Львівського вишу. І більше 15 років пропрацювати у прокуратурі. Опісля Іван Гавчук дещо змінює профіль діяльності. Його уже знають як адвоката. У 2009-му отримує президентське почесне звання заслуженого юриста України. З листопада 2007-го по березень 2010-го очолює Хмельницьку обласну адміністрацію. Знав Івана Карловича більше 20 років, спілкувались до останнього часу. Він був справжнім дійсно державником, справжнім патріотом Хмельниччини, що Іван Карлович записаний в січні 56-го, а насправді родився в серпні 55-го року, тобто йому вже повних 67. Позитивна, хороша людина, світла пам'ять, царство небесне. Він 3 роки очолював Хмельниччину, і я точно знаю, яка це важка робота, і це шана йому за те, що він зробив для Хмельниччини, велика шана і повага. Товариші, котрі прийшли провести Івана Гавчука в останню путь, кажуть, ця дружба перевірена роками, труднощами, котрі долали спільно. Я вважаю своїм другом. Так людина багато допомагала, всім допомагала, і мені, зокрема, і як людині, і як командиру частини. Я був командиром частини тут у Хмельницькому. Коли було важко, були у мене особисто в житті такі важкі моменти, там пов'язані із службою, то Іван Карлович просто як, хоч словом, і словом, і ділом допомагав, і я йому за це дуже вдячний. Молитвами на вічний спочинок Івана Гавчука провели у день Різдва у кафедральному соборі Андрія Первозваного Православної церкви України. Поховали екс-очільника Хмельниччини на кладовищі у Шаровечці. Ірина Вітко, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський». Мешканку Чемеровеччини затримали за підозру в отриманні наркотиків. Дівчина забирала своє інтернет-замовлення та оглядала посилку, коли про її непевну поведінку повідомили поліцію небайдужі. Прибувши на виклик, дільничні офіцери перевірили інформацію та виявили у жінки пакунок із дурману.
Власне, вид речовини та її вагу встановить експертиза. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження, усі обставини події з'ясовують. В Ізяславі оперативно затримали грабіжника. Днями до поліції звернувся чоловік та повідомив, що його пограбували. Працівники кримінальної поліції оперативно встановили особу кривдника та затримали його. 27-річний місцевий житель напав на потерпілого на вулиці, декілька разів ударив його ногами, після чого поцупив куртку та мобільний телефон і втік. Та довго переховуватися зловмиснику не довелося. Викрадені речі правоохоронці також знайшли та вилучили. Грабіжник раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності. Наразі за злочин під час воєнного стану йому може загрожувати чималий термін ув'язнення. Напад Росії на Україну позначився і на дітях. Навчання в укриттях під звуки сирен, психологічні травми та невизначеність дорослих фактично позбавила дітей літнього відпочинку та оздоровлення. Оговтавшися після перших місяців бойових дій, на Хмельниччині все ж намагаються надолужити втрачене. Цьогорічний оздоровчий сезон для дітей фактично пішов шкеребер через повномасштабне вторгнення Росії на наші землі. Разом з тим, обласна влада намагалася все ж зорганізувати і влітку роботу окремих таборів, тих, що не приймали переселенців. Окрім того, знайшли й інші форми дитячого відпочинку. Зрозуміло, що війна – це справа дорослих, діти мають мати якісне, нормальне дитинство. І ми шукали багато варіантів, які б надали можливість нашим дітям відпочити, оздоровитись. І в пошуках знайшли співпрацю з Францією, з країни Франції. Ми зараз ведемо досить гарну роботу, створена на базі Франції міжнародна організація «Прихисток», яка працює з нами. І наші діти за цією програмою їдуть відпочивати. Міжнародні партнери допомагають Україні не лише в гуманітарних чи військових нагальних потребах. Взялися й забезпечувати дитячий відпочинок і насамперед для найуразливіших категорій. Першими їдуть діти наших військових, в першу чергу відправили дітей загиблих героїв. Далі будемо продовжувати наших військових, які зараз батьки знаходяться на фронті. Далі пільгові категорії. Програма досить велика, ми плануємо більше 1000 дітей відправити на відпочинок Франції. Там досить гарна програма, ми бачимо, як наші діти відпочивають, проводимо з ними після по приїзду зустрічі. Діти приїжджають з гарними враженнями, вони відвідують музеї, відпочинкові табори, різноманітні екскурсії, ну, велике захоплення. У найближчих планах поїздки дітей до Чехії вже з січня 2023 року. Є ще більш масові заходи для, бодай, короткотермінового відпочинку наймолодших. Через ці програми ми всю кількість наших дітей з дітьми внутрішньо переміщених, які додавали кількість дітей в нашій області, ми не зможемо надати можливість їм всім відпочити. Тому зараз розпочинаємо таку велику програму, яка називається проект, який великий проект, який називається «Свято об'єднує все для дітей». В облдержадміністрації узагальнили можливості всіх дитячих розважальних закладів, долучили тергромади і різноманітних донорів і планують майже 200 тисяч дітей так чи інакше долучити до відпочинкових заходів. Проєкт триватиме взимку та продовжиться навесні. Кошти на ідею. Українська освітня платформа продовжує підтримувати ініціативні громади. На 2022-2023 роки було обрано 6 проєктів, які отримають фінансування на реалізацію задуманого. Серед переможців – Вовковенецька громада. Що реалізують, дізнавалися наші колеги. Українська освітня платформа з перших днів повномасштабного вторгнення повністю трансформувала свою діяльність. Нині працюють над 3 напрямками – лідерство і служіння, громада для сім'ї та будуємо Україну разом. Їх об'єднує одна мета – адресна допомога громадам, а не обласним центрам. Ми працюємо з дуже різними організаціями, українськими і міжнародними, зокрема з Українською освітньою католицькою фундацією з Чикаго, з Сполучених Штатів Америки, іншими організаціями. Це посольські фонди Швеції, Сполучених Штатів Америки, інших європейських країн. І ми подаємось на їхні актуальні проекти, отримуємо від них фінансування на нашу діяльність. Цього року за напрямком лідерство і служіння відбирали найцікавіші проекти зі всієї України. У підсумку 6 із них отримують додаткове фінансування від освітньої платформи. До переліку переможців потрапила громада з Хмельниччини. Відтак до Вовковинців прибули представники освітньої платформи, аби допомогти розвинути швейне виробництво. Ми приїжджаємо в громаду, де вже навчаємо більшу команду і також цей місцеві жителі, влада.
де, власне, можуть всі бути залучені до напрацювання, до продовження цієї ідеї і реалізації. Наступним етапом це є також менторська підтримка. Ми за запитом громади надаємо підтримку в інформаційному плані. Це може бути людина, яка вже реалізовувала проєкт, людина, яка спеціалізується в тематиці проєкту і може надавати консультації. Пізніше передбачена також підтримка фінансова, тобто це є грантова підтримка, де ми надаємо власне кошти на реалізацію цього проєкту. У Вовковинцях знайшли спосіб самостійно фінансувати свої проекти. Тут активісти, члени релігійної громади запустили власний швейний цех. Обладнання вдалося придбати завдяки участі в різних програмах. Частину прибутку від реалізації спрямовують на соціальні ініціативи. Працевлаштовувати жінок, які постраждали від домашнього насильства, які постраждали від фінансового насильства, мами, які самостійно виховують дітей. Ми хочемо їм надати роботу і гнучкі умови праці, для того, щоб вони були фінансовими стійкими і могли забезпечити свої сім'ї. Активісти Вовковинецької громади вважають, для успіху і фінансування незалежності потрібно відкривати більше соціальних підприємств, дбати про освіту дітей і підтримувати здорову атмосферу в громаді. Лісівники Хмельниччини продовжують забезпечувати деревиною цивільних та військових. Для населення та об'єктів критичної інфраструктури лісівники Хмельниччини від початку року реалізували понад 200 тисяч кубометрів дров паливних. Це фактично 25 тисяч вантажівок із твердим біопаливом. На потреби армії передано 1600 кубометрів дров для опалення. Також доставлено 3600 кубометрів лісоматеріалів круглих та 437 кубометрів пиломатеріалів. Продовжують працювати, реагувати на запити та виконують замовлення не лише безпосередньо в лісництвах, а й в інтернет-магазині «Дрова є». Газові колонки, свічки, термобілизна та акумулятори – це невеликий перелік того, що цього року українці бажають під ялинку. У 2022-му багатьом довелося жити без світла, тепла та навіть зв'язку. Нові труднощі, з якими ми зіштовхнулися в умовах війни, змінили традиційні подарунки на більш практичні. Тож, що даруватимуть краяни близьким? Дивіться далі. Скажіть, будь ласка, чи змінилися пріоритети у виборі подарунків і чи тішите ви своїх близьких? Звісно, тішу. Пріоритети не змінилися. Такі самі подарунки дарують? Ні, трошки не такі самі, але зараз подарунки більш патріотичні. Ну, такі речі, якщо необхідні зараз, то ми можемо просто подарувати, а саме якщо про свята, то ні, не змінилися пріоритети. Батьків у мене ні, та є внуки, то внуків купляю всякі смаколики. Раніше я дарував те, що хотів би сам отримати. А зараз дарую те, що близьким моїм потрібно. А що саме? Пауербанки. На Миколая подарунок дала. А ще от внукові ще готую на Новий рік. Чи змінилися у вас пріоритети на подарунки і чи тішите ви своїх близьких? Звичайно, змінилися. Певно, більш стали практичними. Звичайно, тішу, тому що маю дітей. Я розумію, що війна війною, але дітям потрібно дитинство і потрібно свято. Роль освітян надважлива у час війни. І з початком повномасштабного вторгнення педагоги нашої області навчають не лише місцевих школярів, а й дітей-переселенців. Задля безперервності цього процесу вчителям Хмельниччини вручили майже 2000 цінних сертифікатів. Також нагородили найкращих відзнаками. Під завісу 2022 року освітянам Хмельниччини передали цінні подарунки. Майже 2000 одиниць комп'ютерної техніки слугуватимуть помічниками у їх нелегкій в умовах війни роботі. Окрім того, начальник Хмельницької ОВА Сергій Гамалій нагородив педагогів області грамотами Міністерства освіти і науки України. Сьогодні ми передали 1704 ноутбуки. Саме освітянам вони підуть в школи, в ліцеї і будуть допоможні нашим вчителям. І також сьогодні мені було приємно вручити нагороди Міністерства освіти, підписаний міністром освіти Сергієм Шкарлетом, нашим освітянам. Ми не переможемо в таких умовах. І те, що ми зараз в цих умовах, в стані війни, наша держава дбає про вчителів. Ще раз вам дякуємо за вашу плідну працю. І бажаємо того, щоб ми займалися в слідуючому році суто своєю справою, освітою. Корисні подарунки отримали від іноземних партнерів. Техніка допоможе у тому, аби попри війну та перебої з електропостачанням освітній процес не ставав на паузу.
Традиційно напередодні Різдва скаути та пластуни всього світу поширюють вогонь, запалений на місці народження Ісуса Христа. Він є символом миру та злагоди, душевного спокою, любові до людей і до світу. Теплий подарунок привезли і до Хмельницького. У сквері імені Шевченка відбулася церемонія передачі Вифлеємського вогню. Як це було, покажуть наші журналісти. Ой, радуйся, Жече, Син Божий, народився. Символ тепла, миру та злагоди, душевного спокою і любові. До Хмельницького привезли Вифлеємський вогонь. Щороку його розповсюджують по всьому світу напередодні Різдва. В Україні почесну місію вже багато років бере на себе організація «Пласт». Доставляють символ миру у різні точки країни потягом. Цей вогонь ми беремо з місця народження Ісуса Христа у місті Вифлеєм. І він є досить таким символічним, скажімо так, це символ добра, любові і миру, і ми його ширимо між усіма людьми світу. Як розповідають пластуни, цьогорічна мета скаутів – доставити вогонь миру до прифронтових регіонів країни. Цьогоріч основною метою є передати його на фронт нашим військовим, знову ж таки, як символ захисту і того, що ми пам'ятаємо про них і дбаємо про них, і хочемо передати таким чином іскорку нашої турботи. Донести його до тих, хто його найбільше потребує. Ми розуміємо, що населення прифронтових територій, воно якомога жорстоко відчуває цю війну, і для них вогонь миру і тепла – це теж є, так би мовити, символічна потреба, і це їхнє бажання, яке втілене в цій іскрі. Вогонь миру передали керівництву міста, представникам духовенства, капеланам військових частин та усім, хто цього вечора долучився до церемонії. Попри війну, попри темноту, попри різні загрози, ми все ж таки збираємося для того, щоб показати, що є світло, що це світло важливе. Це світло, яке ми будемо приймати, яке ми будемо передавати один одному, це тільки символ. Справжнім світлом є Ісус Христос, який прийшов на цю землю більше 2000 років назад і сьогодні також кожного з нас спасає, дає нам можливість боротися. І вірю, що це світло переможе темряву, і наша країна переможе у цій війні диявола і агресора. З нагоди Різдва артисти обласного центру подарували хмельничанам та гостям театралізоване дійство – «Різдвяний вертеп». Долучилися до мистецької події актори театру студії «Без меж» та фольклорний гурт «Богодар» Центру національного виховання учнівської молоді. Фольклорні колективи мистецьких шкіл міста дарували глядачам різдвяний настрій та доповнили вертеп яскравою хореографічною композицією. Завдяки талановитим дітям та молоді у сквері імені Тараса Шевченка панувала різдвяна атмосфера. Глядачам представили персонажів традиційного вертепу, продемонстрували обряди, які виконують учасники дійства. На завершення представники Духовної ради міста Хмельницького провели коротку молитву за Україну, перемогу, мир і привітали хмельничан та гостей міста із Різдвом Христовим. У цей особливий святковий період зичимо душевного тепла та миру для кожної родини. Ми чекатимемо на зустріч із вами уже завтра, о цій же порі, аби підсумувати головні новини Хмельниччини. На все добре!